Стація третя. Ісус падає перший раз під тягарем хреста. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Господи, ти скатований, знесилений і слабкий, падаєш ослаблений під тягарем свого Христа. Але ти встаєш, щоб продовжувати свою хресну дорогу і йти вперед. Господи, я також часто падаю під тягарем самолюбства, гніву, ненависті, пліток, посуджувань, несправедливої критики, навіть упередження. Господи, як ти встав і далі поніс несправедливий хрест, так і я мушу покинути своє лукавство, встати і прямувати вперед дорогою любові, порозуміння і доброзичливості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний, дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ми хоч видувачі в нас. І не води нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Амінь. Богородиче, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена від лона Твого, бо ти родила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.